Ну а, как мы и анонсировали уже в нашей студии, глава депутатской фракции Радикальной партии в Верховной Раде Олег Ляшко в нашей студии. Олег Валерьевич, добрый вечер. Витай. Здравствуйте. Олег Валерьевич, давайте начнем с того, и с чем вы заканчивали свою трансляцию сегодня из Верховной Рады. Собственно, мы хотим извиниться. Олег Валерьевич, я надеюсь, вы вместе с нами за то, что нецензурная брань сегодня попала в наш эфир. К сожалению, так произошло. Поэтому мы от всего коллектива 112 Украины хотим принести свои извинения. Я надеюсь, Олег Валерьевич присоединяется. Да, я приєднуюсь до цих вибачень, хоч і кажу, що із пісні слов не викинеш. До речі, ви вибачаєтесь від колективу, але коли я сюди до вас заходив, то, по-моєму, всьому вашому колективу анекдот сподобався. Но я, до речі, я не знав, що ви його взяли собі в стрім. Далі будемо, як кажуть, бути уважнішими, я згоден. Але люди обурені. Обурені люди тим, що відбувається цей бардак, ця безвідповідальність. Ну, послухайте, ну це мені соромно. Мені соромно. У мене отаке на шкіра, як у бігемота, але й мені соромно. Чому коли лікар, вчитель, металург, шахтар, будівельник, енергетик не виходять на роботу, їм загрожує звільнення? А в нас 430 депутатів, 50 депутатів у п'ятницю, в робочий день, уже в четвер не голосують, не ходять. Я вважаю, що це, за це мають бути санкції. Микола Томенко, який був переді мною, правильно казав, що сьогодні, на жаль, відповідальності немає за ці звільнення, за неявку. А ми пропонуємо встановити цю відповідальність, що якщо, наприклад, 3-5 разів не з'являється, пропускає, значить, забирати депутатський мандат. Для початку там штрафувати зарплатою, а потім забирати депутатський мандат. Тому що, чому, до речі, от причини цієї неявки? Те, про що ми завжди кажемо, що значна частина депутатів, на превеликий жаль, приходять до парламенту з однією метою – лобіювати власний бізнес і використовувати депутатську недоторканність. Їх не цікавить. Дуже легко зайти на сайт Верховної Ради і подивитися, скільки депутатів не подали жодного законопроекту, скільки депутати жодного разу не виступають, не ходять у комітети і так далі. А в чому тоді полягає депутатська робота? Кнопкодавить? Ні. Ну, лобірувати свій бізнес. Правильно. Так от ми, я, коли Витоменка питали, який найкращий український президент. Найкращий український президент ще буде, і це Ляшко. І от одне із перших рішень, яке ми приймемо, це внесення змін до Конституції і скорочення чисельності депутатів парламенту. Максимум 200 чоловік. 200 депутатів парламенту – раз. Заборонити більше, ніж двічі обиратися до Верховної Ради – два. Заборонити пенсіонерам обиратися до Верховної Ради. Нічого там, як виньки мохом обростать при всій повазі до шановних пенсіонерів. І я сподіваюся, що ми на тему пенсії і пенсійної реформи ще сьогодні поговоримо. Крім того, обов'язковий механізм відкликання депутатів. Не ходить, наприклад, депутат мажоритарник, щоб люди могли на окрузі зібрати голоси і його відкликати. Не ходить депутат списочник, щоб я, як лідер партійного списку, міг подати до ЦВК рішення з'їзду нашої партії і виключити такого депутата і позбавити мандату за дискредитацію партії, за зраду виборців. Тому що ми вважаємо, ну фактично в умовах війни це дезертирство. Давайте ми уявимо, щоб наші військові кинули фронт, кинули зброю, пішли кудись гулять. А чим депутати відрізняються від військових? Тільки тим, що ті на фронті політичному стоять, а мужні наші герої на фронті східному. На східному фронті люди не кидають фронт, воюють ціною навіть свого життя і здоров'я. Депутат має робити те саме. Не здатен робить, бери шинель, іди домой. Да. Продовжим якраз от о том, як депутати ходять на роботу. Наш гость Олег Валерійович показав в прямому ефірі, скільки депутатів прийшли на роботу сьогодні. Давайте ще раз посмотрим фрагмент. Зараз показую сектор із групи «Воля народу», абсолютно пустий, ні одного депутата. Це сектор «Опоблоку», ви бачите, ні одного депутата, крім Шурми. Я вам показую ще раз сектор олігархічної групи «Відродження». Ви бачите, ні одного депутата немає, ні одного депутата в п'ятницю, у робочу п'ятницю немає. Я вам ще раз показую сектор «Батьківщини», ні одного депутата. Треба позбавляти мандатів за неявку в зал. Не прийшов 3-5 разів, ногою під зад, вилами винесли звідси і забрали мандат народного депутата. Подзадили, и только что Олег Ляшко сказал, бери Шанель, иди домой, и так вот они берут не Шанель, а Шанель, как правило, да, и из дому не выходят. Мы это только что видели. Ну, в общем-то, смотрите, здесь еще важно понимать, что всех под одну гребенку, ну, неправильно. Не следует всех депутатов считать прогульщиками. Так считает нардеп Борислав Розенблат. Депутат не постоянно не может сзади сидеть и писать законы.
Для того є комітети, для того є дійсно якісь форуми, якісь поїздки, об'єднання там круглі столи. Я вважаю, що є багато депутатів, які позбирають речі і відлітають там на своїх літаках, там і чи на їх чи там літаках, там на прогулянку там чи на відпочинок. А є багато депутатів, які їдуть сумно виконувати свої сумлінно виконувати свій обов'язок. Ну да, здесь надо дифференциацию проводить, безусловно. Ніякої дифференціації. Нічого нам вішати лапшу на вуха. Депутат не може спокійно в залі сидіти за однією умовою, коли в нього геморой. Тоді він сидіти не може. А інших причин, щоб не був у залі, немає. Олег Валерійович, ну чому? Свічі продаються. Чому це геморой причина? Секунду, хай і свічка, ми себе свічок. Давайте не переходити. Це медицинська тематика, так що ми все в пределах. Значить, депутати для роботи в комітетах є окремо визначений час. От наступні два тижні не пленарні. Один тиждень робота в комітетах, другий тиждень робота в округах, робота із виборцями. Робота в пленарному режимі, кожен депутат має бути на робочому місці. Наприклад, причини для неявки депутатів Верховної Ради від радикальної партії може бути дві. Або хвороба, або винесли на кладбище. Інших причин для неявки немає. В моїй фракції залізна дисципліна. А поїздка? Відрядження, якщо це офіційне відрядження. А не з коханками кудись. Ну, у вас же теж не всі сьогодні були. Тому я сказав, причини хвороба може бути. Як, наприклад, кілька наших депутатів одному операцію на серці зробили. Інше ще якісь не буду подробиці розказувати, але троє людей хворих, один Ігор Попов у відрядженні, у Відні на асамблеї ОБСЄ. А ви перевіряєте кожен день? Ну, це важливо розуміти. Мені немає потреби перевіряти. У мене немає потреби перевіряти з однієї причини. У мене залізна дисципліна в команді і залізна відповідальність. І кожен депутат знає, що чим закінчуються причини ніявки. Для початку пропісочимо, потім голову відірвемо і скажемо, що так було. Олег Валерійович, дисципліна, кожен має ходити. Поступил. Мы еще сегодня об этом поговорим. Пока к нашей беседе присоединим народного депутата. Поговорим, это отдельно важная тема. Обещаю, обещаю. Хорошо. Еще присоединяем народного депутата от оппозиционного блока. С нами Николай Скорик. Приветствуем в прямом эфире. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, вы были сегодня в Верховной Раде? Простой вопрос. Да, конечно. Ну, хорошо, вы были, а вот сектор фракции, оппозиционный блок на видео нашего гостя студийного Олега Ляшко, но он был пуст, простите, есть видеофиксация. Там, если не ошибаюсь, там да? Два человека были оппозиционного блока на вашем видео. Николай Скорик, ага. Да. Да, ну вот что ж так, что происходит, почему ваши фракции так вот на работу не любят ходить по пятницам? Наша фракция ходит очень аккуратно, дисциплинированно и четко. В момент, когда Олег Валерьевич снимал свое видео, большинства членов нашей фракции не было по той причине, что в зале ничего не происходило, кроме того, что Олег Валерьевич вел эту съемку. Вот и все. Выступали депутаты на тему «Ризная». Рабочий день. Рабочий день продолжался. То есть как определять, когда что-то происходит, а когда не происходит? Лично я вел свой рабочий день, я находился в здании Верховной Рады, выполнял свои служебные обязанности депутата. О чем можно удостовериться из того, что я зарегистрировался индивидуально в журнале, я сегодня принимал участие в сессионном заседании, в вопросах правительства и так далее. Поэтому в тот момент, когда Олег Валерьевич вел эту съемку, то, что меня не было в зале, еще раз говорю, и многих моих коллег, в данной ситуации это ни о чем не говорит, но то, что Верховная Рада ни на что не способна, и то, что коалиция не работает, и то, что она не способна принимать никакие решения, нужные для страны, она этого не делает, это факт. Ну хорошо, а как выходить из ситуации, все-таки вот путь, да, конкретный, как вы предлагаете прогульщиков наказывать, вообще что с ними делать, как их мотивировать, как быть? Я предлагаю начать, как вот театр начинается с вешалки, точно так же Верховная Рада, если в формате Конституции, начинается с коалиции. Коалиции у нас нет. Если нет коалиции, должны быть перевыборы. Надо провести перевыборы. В Верховную Раду должны прийти другие ответственные депутаты. Які так само не ходить на роботу, силы, так чи ні? Сили коалиции давним-давно потеряли доверие народа, и электоральные предпочтения украинцев на сегодняшний день совершенно другие. Коалиция не работает, она не существует. Вот после того, как будут проведены новые выборы, будет новая коалиция, я очень надеюсь, что новая Верховная Рада будет соблюдать регламент, потому что у нас регламент не соблюдается во всем. Когда спикер ставит
законопроекты, которые ему нужны по 10-20 раз. Никто на это да, не это мы с вами наблюдаем регулярно. Не более, к сожалению. Законопроекты оппозиции не попадают. Да, но я у вас о механике другой спрашивала. К сожалению, да, здесь ну, нет ответа. Спасибо, Николай Леонидович. Николай Скорок был только что с нами на связи. Вот говорит, да. Новая коалиция будет, ну, будет ходить по-другому. Олег Ильич, мы-то надеялись, что вот 8-й созыв после революции Гидности, вот новые уже депутаты, новая ответственность. Депутати нові, правила старе. До речі, з самого початку й ходили, а потім розслабилися. Знаєте, всі люди, от ви задали за Артеменка, я можу задати ще за Тушки наші від Кам'янчука. Коли мене питають, а от куди ви дивилися, як ви не бачили перед виборами. Знаєте, людська душа потьомки. І не кожна людина, коли приходить до парламенту, витримує спокуси грошима, славою, амбіціями і так далі. Воно ж не даром кажуть, де два козака, там три гетьмана. Той же Артеменко ходить себе по Вашингтону продає як майбутній президент і Трамп. Да, тобто да. Вони, коли потрапляють у Раду, мало хто може такий витривала нервова система, як у мене, що я не піддаюся спокусам. А в багатьох, кого криша їде, вони вже бачать себе як от у палаті номер 6. Там 30 президентів, 40 гетьманів, 50 там, значить, полководців і так далі, так далі. Ви зверніть увагу, от ви цього представника Опоблоку, троянського коня московського, кремлівської колони, питаєте, чого він не ходить на роботу, а він каже, в парламенті немає коаліції. Да при чому там є коаліція чи немає? Ми говоримо про відповідальність депутатів. Радикальна партія в опозиції. Ми б теж могли сказати, ми не в коаліції, ми не відповідаємо за країну, ми нічого в парламенті не можемо зробити, тому ми не будемо ходити на роботу. Але в нас залізна дисципліна, в нас всі ходять на роботу, тому що ми відповідальні перед виборцями, ми відповідальні перед громадянами України, навіть перед тими, які за нас не голосували, і ми відповідальні за долю країни, а не коаліція, опозиція, має бути відповідальність народного депутата. І коли із 40 членів на цього Опоблоку 38 немає, і вони кажуть, дайте нам перевибори, тоді ми будемо ходити, горбатого могила справи. Якщо вони зараз не ходять, то вони не ходитимуть ніколи. Вихід який? Я сказав, відповідальність встановлення, позбавлення мандату, скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Олег Валерійович, чому ви Артеменка ісключили з фракції, а Вітко ні? Кого? Вітко. Вітко, різниця між Артеменком і Вітком така. Вітко з фракції сам вийшов. Він зробив заяву про вихід із фракції, але потім лоханувся, бо вони ж Конституції не читали. Вони Тушки тільки бабки вміють брати, рахувати, а Конституцію не читали. Коли народний депутат робить заяву про вихід із фракції, це тягне наслідком позбавлення мандату. Ми одразу зібрали з'їзд Радикальної партії, прийняли рішення про припинення повноважень Вітка і подали до ЦВК. Але є проблема. Вітка купив президент Порошенко його оточення. І ця Тушка сидить смердить у фракції БПП. Але номінально рахується у фракції Радикальної партії. Я неодноразово звертався і до ЦВК з вимогою, і до суду позбавити Вітка мандату, але його кришує Порошенко, Вітка кришує Третьяков, Кононенко, і тому Вітко сидить у секторі БПП. З Артеменком інша історія. Ми самі його виключили, так само, як і Мельничука. Коли Мельничук півтора роки тому почали захоплювати Міністерство оборони, ми виключили його з фракції, тому що я переконаний, що в умовах війни захоплювати Міністерство оборони – це державна зрада. Ми виключили його з фракції, але знову ж таки Мельничук сидить в олігархічній групі «Воля народу» і прикриває його влада. Він служить на нинішню владу, тому захоплення Міністерства оборони, по якому порушено кримінальну справу, півтора роки не можуть розглянути і довести до суду. Що стосується Артеменка? Коли Артеменко поїхав, і насправді Артеменко – це ширма, немає ніякого плану Артеменка. Дайте поділитися з зрителями, зразу прокоментуйте. Щодо виключення Артеменка, коли він розказав про цей план, а по суті плану поговоримо потім, я так розумію, ми одразу зібрали фракцію, я людина рішуча, ми приймаємо рішення швидко, ми думаємо швидко, ми приймаємо рішення швидко, і ми прийняли рішення про виключення його фракції і складання, вимога до нього скласти депутатський мандат. Да, об Артеменка поговоримо, щоб, наверное, Олег Валерійович, ми ж це завжди даємо вам сказати, що ви так о нас. Вот, а прямо сейчас... Спасибо. А прямо сейчас, что имел в виду, рассказал на допросе. Народный депутат Андрей Артеменко в прокуратуре Автономной Республики Крым объяснил свой план решения украинского конфликта. Следующий допрос будет в понедельник. О таком перерыве попросил сам Артеменко. Почему? Не уточнил. Дав все показы в якости свитка.
Я роз'яснив, де, як, при яких обставинах відбулася ця зустріч в готелі в Манхеттені, в Нью-Йорку, що, про що саме йшла мова і які саме ініціативи ми обговорювали. Так як в засобах масової інформації з'явилася інформація про те, що пан Артеменко надавав план, мирний план щодо врегулювання конфлікту з Кримом, а саме передачі Криму в оренду на 50-100 років Російській Федерації, з цим фактом було розпочато кримінальне провадження, так, надав пояснення. За так називаємим планом Артеменка може стати часть проросійськи настроєних українських бізнесменів, так вважає екс-депутат Госдуми Росії Ілля Пономарьов. Очевидно, что за этим стоят не просто деньги, потому что это делается не только за деньги, но за этим стоят определенные лоббисты, грамотные лоббисты, известные лоббисты. Я думаю, что вы вполне понимаете, о ком может идти речь, кому невыгодна сейчас там блокада, которая осуществляется вот этих особых районов и так далее. А сейчас момент истины. Хочется услышать от вас просто, потому что мы у Артеменко спрашивали, были ли вы в курсе, делился ли он с вами там аспектами этого плана. Он нам сказал как? В общих чертах, да, донес? Да. Вот именно такая формулировка была. Вот что, как эти общие черты выглядели, расскажите нам. А также он нам говорил о том, что с вами очень душевно расстался. Говорит, я Олегу благодарен за все, мы пожали руки, и вот, в общем, все у нас хорошо, посмотрели никакого конфликта. Посмотрели друг другу в глаза и расстались там без претензий. Друг другу. Да, вот просто внесіть ясність, щоб всі розуміли, о чому річ і як все було. Як лідер фракції зрозуміло, що я спілкуюся з кожним народним депутатом. Спілкуюся і буду спілкуватися, а інакше, що це за команда? Донедавна я вважав, що Артеменко є членом команди радикальної партії. Артеменко неодноразово мені розказував про його зв'язки в Сполучених Штатах і про те, що через його зв'язки є можливість нам встановлювати стосунки з американською елітою. Безумовно, я це підтримував і підтримую, коли є такі можливості, бо я будь-які можливості використовують для того, щоб лобіювати інтереси України, щоб вимагати, наприклад, від тих же американців, якщо в мене буде можливість сказати про це Трампу, сказати будь-якому конгресмену чи представнику істемблішменту американського, і про виконання Будапештського меморандуму перед Україною, про укладення прямої військової угоди. Ми неодноразово зверталися від парламенту із зверненнями до Конгресу Сполучених Штатів, де ми є співавторами. Оце наш план, це захист країни, але не торгівля територіями. Те, що зробив Артеменко, я вважаю, що він, по-перше, по відношенню до мене, як і до людини, поступив абсолютно непорядно і некоректно. Ну, людина ухопив зірку з неба, я так сподіваюся, а не просто продався банально. І йому здалося, що він великий миротворець. Але насправді він – це ширма. От я, коли уважно дивлюсь на всі ці події, які відбуваються, і на ті зв'язки, через які він начебто там виходив на адміністрацію Трампа, все це російська агентура. Все це люди, пов'язані з Росією, чи бізнесом, чи якимись іншими зв'язками. Я маю на увазі ті його контакти в Америці. Сьогодні я роблю висновок, що цей план, а плюс ці пропозиції, які оприлюднені в цьому плані, це продовження отих планів Пінчуків, продовження планів Савченко і от черговий план Артеменко. Артеменко – це ширма, це кремлівські вуха і роги, стирчать за цим планом. Хто у нього тут, а з ким він зв'язується? Ну, він сказав вже в інтерв'ю, що він має прямий контакт і повністю взаємодіє з Валентином Наливайченком. Я хотів би від Валентина почути, в чому взаємодіє і яке він має відношення до цього плану. А скільки Валентин Наливайченко сьогодні, на мій подив, разом із Тимошенко, вась-вась, не розумію чого. Бо, наприклад, я єдиний, хто не голосував, наша фракція, за відставку Наливайченка. Хоча до двох ночі президент нас і переконував, і що тільки не обіцяв, що ми проголосували за відставку. Тимошенко проголосувала за його відставку, домовилася із Порошенком. Сьогодні Наливайченко з нею. Тому я не виключаю цей зв'язок Артеменко, Наливайченко, Тимошенко. Я не виключаю зв'язок Бойко, Льовочкін, тому що мені дали інформацію, що кілька разів Артеменка бачили у Мінську з пересадкою на Москву. Тому я вважаю, що всі ці обставини, появи цього плану, з ким він контактував, що він робив, має з'ясовувати Служба безпеки України і Генеральна прокуратура. Тому що я вбачаю тут ознаки державної зради, ознаки зазіхання на територіальну цілісність нашої країни. Саме тому, коли я дізнався про цей план із публікації New York Times, перше, що ми зробили, ми зібрали фракцію, ми 3 години обговорювали це питання,
питання, хотіли зрозуміти і почути, чому Артеменко так зробив, чому він підвів нас, чому він підвів мене, чому він фактично пропонує продавати Україну. Оскільки Артеменко вважає, що це його позиція, якщо це твоя позиція, ми виключили його з фракції, йди займайся її позицією сам, без нас. Ми вимагали від нього скласти мандат. На жаль, виявилося, що в Артеменка не круті яйця, а в смятку. І він відмовився складати мандат і розказує, що він буде займатися політикою. Він отримав мандат по списку радикальної партії Олега Ляшка. Його політика, яку він пропонує, і ті кукловоди, які стоять за його спиною, це категорично протирічить нашій політиці, яку проводить радикальна партія. Тому я вважаю, що він має скласти мандат. Якщо він цього не зробить, ми докладемо, що знайдемо механізми, докладатимемо всіх зусиль для того, щоб позбавити його мандату. Ну, сам Артеменко спочатку говорив о тому, що в нашому же ефірі, говорив о тому, що да, стільки років прожив, скільки там, 47, без мандату, і далі проживу на наступний же день, сказав, що ні, мандат все-таки нужен. Ну, а що касається Наливайченка, то у нас в студії він об'яснював, говорив, що взагалі ніяк не причастен к этому плану, не підозрює, не розуміє, о чому там річ, і от, пожалуйста, мене сюди вот ніяк, не клейте, говорив Наливайченко здесь у нас. А когда Вася спрашивал у Артеменко, когда он был в Москве, что он тебе ответил? В 14-му? Последние до нескольких лет точно не было. Хай всі ці обставини розслідує Служба безпеки і прокуратура. Я вважаю, що це спецоперація проти України. Я абсолютно переконаний, що це спеціально вкидаються ці провокаційні різні ідеї в українське суспільство, що це не лише зондування ґрунту, а й підготовка атмосфери, щоб потім ми сприймали як задолжне, щоб Крим поміняти на Донбас, чи Донбас на Крим. Ні Крим, ні Донбас, ні мети рідної землі не повинні ні на що міняти, а тільки захищати. Чи проти ми миру? Да я найбільше в цій країні мрію про мир. Тому що Луганськ – це мій рідний Луганськ, я там виріс. І я хочу вернутися на свою рідну Луганщину, а не так, як сьогодні там стріляють, і я не можу поїхати в свій рідний Луганськ. Але до миру є дві дороги. Дорога поразки і дорога перемоги. Так от оці так звані плани Артеменків, Пінчуків, Савченків – це дорога поразки. А ми про дорога капітуляції. А ми пропонуємо йти до перемоги дорогою до миру, йти дорогою перемоги. Це захист країни, це сильна країна, це сильна економіка, це сильна обороноздатність, це робочі місця для України. Це достойне життя і зарплата для українців. А не давайте все розбазаримо, тому Крим віддамо, тому Донбас віддамо, тому Чернігівщину мою віддамо. Що завтра від України залишиться? Ну, как раз о качестве жизни людей сегодня Гройсман много говорил. Об этом в наших новостях буквально одной строкой озвучим. Итак, с 1 марта состоится очередной этап повышения тарифов на электроэнергию для населения. Стоимость света для бытовых потребителей увеличится в среднем на четверть. Банду грабителей задержали на Полтавщине. Злоумышленники забирали деньги, ювелирные изделия, бытовую технику и оружие. Награбленное сдавали в ломбард. Одного мужчину они застрелили. Правоохранители провели 15 обысков, изъяли арсенал. Оружие, вещи потерпевших и маски. Ну и полсотни студентов ровно пикетировали главный корпус гуманитарного университета из-за невыплаты стипендий в течение 2 месяцев. В бухгалтерии пикетчиков уверили, что деньги поступили, но выплатить их не могут из-за бюрократических проволочек с Министерством образования. Деньги есть, давайте же их тратить. Премьер Гройсман призвал местные власти вкладывать средства в качество жизни людей. Мы имеем уже от этих изменений збільшення місцевих бюджетів щороку на 50%, це є 15-й, 16-й рік. А в 17-му році ми бачимо зростання ще на 25%. Що це означає? Означає, що на місцях є кошти, які вони повинні інвестувати в якість життя людей. Ну вот она, фискальная, бюджетная децентрализация, вроде бы работает. Видите, Гройсман как нам рассказывает, цифры приводит. Ну, что... В процентах, правда, не совсем это понятно, ну, как да, корреляция к гривне. Как это может... Вот, Олег Ильич, давайте вот о подорожании электроэнергии вот вторым пунктом поговорим. Вот оттолкнемся от слов премьер-министра. Да. Как действительно может улучшиться жизнь? Перевиконання доходів місцевих бюджетів справді є, але водночас уряд вішає на місцеві бюджети невластиві їм функції.
опікунці. Наприклад, у цьому році повністю комуналку освітніх і медичних закладів повісили на фінансування бюджетів. Або, наприклад, на місцеві бюджети поклали обов'язок купувати інсулін для інсулінозалежних. Наприклад, загальна потреба по року 1,5 мільярда гривень. 600 мільйонів гривень виділено державну субвенцію, а 900 мільйонів гривень мають заплатити державні бюджети, місцеві бюджети. Я вважаю це категорично неправильним, тому що питання охорони здоров'я, стратегія, політика в охороні здоров'я – це загальнодержавні питання. Бо коли місцеві бюджети повинні оплачувати придбання інсуліну для інсулінозалежних, тоді в мене питання – а для чого у нас Міністерство охорони здоров'я? А для чого у нас уряд і так далі? Тому ми зараз підготували зміни до закону про державний бюджет, щоб зняти фінансування, наприклад, придбання ліків для інсуліну, для діабетиків, для інших категорій громадян, фінансування комунальних послуг, закладів освіти і медицини, чи, наприклад, фінансування професійно-технічної освіти, щоб зняти з місцевих бюджетів і перевести на фінансування державного бюджету. Водночас ми категорично переконані, що сьогодні найбільша проблема на рівні із зовнішньою агресією – це бідність людей. Бідність людей, коли в українців немає нормального заробітку і грошей. І ми вважаємо, що єдина можливість подолати бідність – це радикально піднімати доходи українців. Ми рік добивалися підвищення мінімальної заробітної плати. Удвічі з нового року її підвищили. Усі кричали, не всі, а Опоблок і Тимошенко кричали, розказували, що підвищення мінімалки – це погано, що підвищення мінімалки – це популізм. Я спеціально скріншот зробив, щоб потім запитати, у чому ж популізм? У тому, щоб людям грошей більше давати? Мені здається, популізм і злочин у тому, щоб людей тримати на копійчані зарплаті, у жебрацькому стані. І коли політики всі перед виборами кажуть, виберіть нас, ми вам піднімемо рівень життя, так а в чому, як тоді піднімати рівень життя, якщо не піднімати заробітної плати? Тому я вважаю, що ті, хто не голосував за підвищення вдвічі мінімальної зарплати, це просто злочинці. Злочинці і вороги трудового народу. І я хочу цифри вам показати. От 2 місяці, я ж відстежую кожен день, бо я апологет підвищення мінімальної зарплати. Цифри за 2 місяці такі. Зростання доходів державного бюджету 50%, бо частина податку на доходи фізичних осіб йде до державного бюджету, частина йде до місцевого бюджету. Так от, зростання доходів місцевих бюджетів від ПДФО, від зростання мінімальної зарплати, плюс 70%. І плюс 43% зростання доходів пенсійного фонду, який отримує єдиний соціальний внесок. Все це наслідки підвищення вдвічі мінімальної зарплати. Що це означає? По-перше, що те, що підняли зарплату, абсолютно правильно, і треба робити наступний крок. Ми вимагаємо від уряду внести зміни до закону про бюджет і з 1 квітня встановити мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень на місяць. І 3200 мінімалка показала, що це цілком можливо. А всі ті, хто не голосує за підвищення зарплати, вони просто вороги. І наступне, по пенсіям. Уряд зробив одну абсолютно безвідповідальну, я б сказав, беззлочинну справу. Коли підняли мінімальну зарплату і не підняли пенсії. Розказували, що немає доходів у пенсійному фонді. Сьогодні ці доходи є. 43% плюс перевиконання порівняно із планом. Це означає, що є всі можливості підняти хоча б мінімальну пенсію. Хочу нагадати, сьогодні 500 000 людей в Україні отримують так звану соціальну пенсію 947 гривень. А діра в 150 мільярдів? Діра в 150 мільярдів, вона і так покрита із бюджету, державного бюджету, дефіцит покривається. Ми можемо сьогодні піднімати пенсію за рахунок перевиконання. У нас перевиконання сьогодні 43%. Отже, треба брати і піднімати пенсію. Кілька категорій людей. Перша категорія пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Це 1 мільйон людей. І друга категорія пенсіонерів, які мають величезний трудовий стаж по 30, по 40 років, але їм із 2012 року не перераховували пенсію. І в нього 40 років стажу, а людина отримує 1200-1300 гривень пенсії. Це називається осучаснення пенсії. Тому ми вимагаємо від уряду внести законопроект про підвищення мінімальної пенсії, встановлення її на рівні не нижче прожиткового мінімуму, і про осучаснення пенсії для пенсіонерів, які мають трудовий стаж. Що натомість нам пропонує уряд? Він натомість пропонує так звану пенсійну реформу, яка передбачає збільшення трудового стажу для нарахування пенсії. Пропонується встановити 35 років. Люди добрі, 35 років трудового стажу, щоб отримати мінімальну пенсію. Де її взяти, ті 35 років? Рахуємо. Це мінімум, причому безперервного стажу. Тобто на одному місці людина повинна пропрацювати
35 років, щоб отримати мінімальну пенсію. Покажіть мені хоч одну людину, яка може безперервний стаж 35 років мати. Такого немає. Ну, стаж докупати предлагають. І крім того, уряд пропонує скасувати пенсії, виплату пенсій працюючим пенсіонерам. Я взагалі вважаю це абсолютно несправедливим. Тому що людина, хто працює в основному із пенсіонерів? Це працюють люди, які отримують мінімальну пенсію. Робота, на якій вони працюють, низькокваліфікована робота, на яку не йде молодь. Наприклад, прибиральниці, сторожа, там, лаборанти, санітарки і так далі, так далі. Людина працює, копійчану пенсію отримує для того, щоб звести кінці з кінцями, підпрацьовує на роботі якійсь. Тому це злочин. І тим більше це асоціально, це несправедливо, коли людина все життя працювала, потім їй кажуть, ми в тебе заберемо пенсію. Тому ми категорично проти підвищення пенсійного стажу, страхового стажу, який дає право на нарахування пенсії. Ми категорично проти підвищення пенсійного віку, і ми категорично проти, щоб у працюючих пенсіонерів забирали пенсію. Треба пенсію не забирати, а пенсію треба піднімати. І для цього є всі можливості. Ми це бачимо по перевиконанню доходів і пенсійного фонду, і доходів державного бюджету. І я вимагаю від уряду із 1 квітня, щоб встановили мінімальну зарплату на рівні 5 тисяч гривень, мінімальна пенсія мінімум 1,5 тисячі гривень на місяць. Мінімум. А далі є можливості піднімати за рахунок детінізації економіки, за рахунок зміни грошово-кредитної політики. От Гонтарева розказують банкір всіх часів і народів. Порошенко її тримає, ту Гонтареву, тому що вони розглядають банківську систему як власний бізнес. Що вони мають в першу чергу зробити? Не банки знищувати, як вони це зараз зроблять, а радикально змінити грошову кредитну політику, щоб бізнес мав можливість брати дешеві кредити під 3, під 5, під 8% максимум річних, і тоді буде працювати економіка. А коли кошти вилучають з економіки, коли грохнули 80 банків, коли мільйони українців залишились без заощаджень, і за цю корупцію має сплачувати державний бюджет із фонду гарантування вкладів, коли десятки тисяч підприємств залишились без обігових коштів і без власного майна, яке сьогодні по корупційних схемах продають через той же фонд гарантування вкладів, де сидить інший партнер Порошенка на прізвище Ворушилін, оця шайка-лейка, Ліса Аліса і кот Базіліо сидять у банківській сфері і грабують українців. А потім ми ходимо по міжнародних валютних фондах і просимо кредити. Дайте дешеві кредити власному бізнесу і не треба ніяких кредитів міжнародного валютного фонду. Смотрите, видите, мы вас вот выслушали очень внимательно, не перебивали. Бо ви майбутні пенсіонери. Если спасибо за комплімент. Да, ну я надеюсь, что не так уж скоро это будущее, да, вас, когда мы на пенсию уйдем, но окей. Ну, с таким пенсионным возрастом это явно не скоро. Там жизни, да, Вася, может, да, смотрите, Олег Валерьевич, смотрите, дайте важное у вас спросить, вот просто вся страна ждет ответа, о качестве жизни, потому что мы внимательно выслушали, и если бы мы были, вот вся страна вас выслушала, если бы мы были, скажем, там представителями фракции, лидерами фракции, коалиции, да, вот мы бы сейчас выслушали Олега Валерьевича, сказали, дельное говоришь, вот важные вещи, да, и отставка Гонтаревой готова мы там, и повышение пенсии, минималку до 5000, люди нам скажут спасибо, а вот Олег Валерьевич войдет с нами, так сказать, в союз и образует новую коалицию. А еще мы откажемся от продажи земли, от повышения пенсионного возраста, ну вот на все ваши условия пойдем, только бы вы вернулись в коалицию. Что вы скажете нам? Якщо персонально з вами, я готовий війти в союз після ефіру. Ви представте, що я там, скажімо, я готовий. Гринєв, а ти Вась хто? А ти Бурбак. Да, значить, що стосується коаліції. Зараз мої опоненти політичні з метою нашої дискредитації розпускають чутки, що ми там підписали якусь угоду із діючою коаліцією тощо. Це все брехня, тому що немає коаліції в парламенті. Ніхто не бачив 226 голосів за діючу коаліцію. Є ли життя на Марсі, нет ли життя на Марсі? Ото, пам'ятаєте, як казали? Так, науки не відомо. Не вистачає штрихів коаліції. Може, поэтому і виникає та інформація? Ще раз скажу. Перше, коаліції в парламенті немає. Друге, в роковини, третя річниця подій на Майдані, громадськість ініціювала круглий стіл,
єднання заради перемоги, де мене запросили як лідера фракції, запросили всіх лідерів фракцій. Я вважав за необхідне піти. Цей круглий стіл вели відомі моральні авторитети Йосип Зісельс, колишній міністр освіти Сергій Квіт Маркіянович, президент Академії Києво-Могилянський В'ячеслав Бруховецький. Вони запросили лідерів всіх парламентських фракцій, де сказали, що заради подолання російської агресії ми закликаємо до об'єднання. Звісно, я це підтримую. Я прийшов, прийшли інші лідери фракцій. Мене дивує, чому не прийшли представники самопомочі, чому не прийшли представники батьківщини. Тому що в питаннях захисту країни, в питаннях відбиття російської агресії, ми всі повинні бути єдині, немає партій. Ми не повинні чубитися там, де йдеться про долю країни. Бо наші 100 років тому попередники чубились, втратили країну. Наші опоненти подали це як підписання нової коаліційної угоди. Не було ніякої угоди, було підписано декларацію єдності, до якої закликає громадськість. І я закликаю кожного патріота, кожного українця сьогодні не взаємопоборюванням займатися, не чварами, а об'єднувати свої зусилля для того, щоб подолати російську агресію, для того, щоб підняти рівень життя людей. Чи готові ми брати участь у формуванні нової коаліції? Так, ми готові на базі програми Радикальної партії, антикризової програми дій. Ми закликаємо, ми не просто готові. Я закликаю всі присутні політичні сили в парламенті, крім злодійського блоку, я всіх інших закликаю створювати нову коаліцію. Ми батьківщину. Готові і батьківщину, і блок Петра Порошенка, і самопоміч, і УКРОП, і Свободу, і усі інші представлені політичні сили. Я, лідер Радикальної партії, закликаю створити нову коаліцію в парламенті, оскільки сьогодні немає в коаліції, і це неконституційно. Ми пропонуємо створити цю коаліцію на базі антикризового плану Радикальної партії, який, зокрема, і передбачає відмову від продажу земель сільськогосподарського призначення, не підвищення пенсійного віку для українських громадян, ставка на національного виробника, коаліція захисту країни, коаліція порятунку України. Ми, Радикальна партія, готові виступити цементуючим фундаментом цієї коаліції. Я протягую руку всім патріотичним силам в парламенті і закликаю їх створити нову коаліцію. Я услышали вас, спасибо. Ну, мы продолжим говорить еще о важном, о важных темах, потому что на самом деле, действительно, здесь о перезагрузке государства, говорит Олег Ляшко. Ну, мы понимаем, что без перезагрузки судебной системы, которая подразумевает, наверное, смену качества конкретных людей, да, их работы, говорить не приходится. И о суде кто? Начальник департамента патрульной службы нацполиции Евгений Жуков обнародовал видео задержания судьи Соломенского суда Киева Виктории Кицюк. На нем видно, авто судьи заблокировало проезд по узкой улице. Возмущенные автомобилисты и патрульные попросили женщину-водителя уступить дорогу, но она отказалась и не выполнила требования предъявить водительское удостоверение. Полицейским пришлось ее задержать. После этого на место инцидента пришли знакомые судьи и начали оскорблять патрульных. Как это было? Давайте посмотрим. Да она не хочет, видите. Ей ничего не мешает, она по телефону разговаривает, у нее все в порядке. Вы я кто? Я водитель машины. Я вас только что снимал на камеру, в машине вы сидели. Человек. Вы издеваетесь надо мной? Документы, будь ласка, предъявите. Отойдите, будьте любезны. Будь ласка, предъявите ваши документы. Оставайтесь на месте, пожалуйста. Так у меня жалко было. Я говорю, на месте оставайтесь, здесь вы, стойте. Вы мужчина, молодой человек. Я вам сказал, я полицейский в первую очередь. Так, я говорю, вы никуда не пойдете. Вы остаетесь на месте, сейчас пойду проделаю. Давайте нашел сумку. Молодой человек, отойдите. Документы предъявите, пожалуйста. Вы не имеете права. Документы, пожалуйста, предъявите. Я вам еще раз говорю. Машину. Машину давай, Сай. Вы что, не свою? Машину. Подошли, назвали идиотом сначала. Вас? Так, на видеорегистратор. А ну, будь ласка, можете повторить. Ваш видеорегистратор. Да, это главное. Режим ушел, а нищеброды за 8 тысяч гривен вам продали. В итоге полицейские Викторию Кицюк отпустили, а совет судей обнародовал обращение, в котором выразил возмущение действиями патрульных, цитирую, связанными с непоправимой попыткой задержания, неправомерной, простите, попыткой задержания судьи. Зато начальник департамента патрульной службы Евгений Жуков сообщил, полицейские привлечены к ответственности, потому что они не до конца юридически оформили задержание. Впрочем, дело на этом не закончилось. Конфликт между судьей Кицюк и правоохранителями продолжает расследовать Высший совет
правосудия и нацполиция. Они по отдельности исследуют собранные материалы по делу. Если обнаружат, что Кицюк нарушила законодательство, ее накажут. Постають запитання щодо співмірності застосування саме до судді саме таких засобів, спеціальних засобів, щодо того, чи була поведінка судді правомірною та етичною, та щодо того, чи не пов'язаний цей інцидент, така подія зі здійсненням суддею своєї професійної діяльності. Да, тут сложно определить, насколько этичное было, да, да, поведение. Ну, безусловно, видите, работала бы Виктория менеджером, тут бы вопросов к этой истории не было. Но это судья. Дивіться, пам'ятаєте, тиждень тому була історія, затримали заступника голови Національного агентства з питань протидії корупції Руслан, як його там, Горбатюк, чи... Заступник, да, і він, поліцейські стверджують, що він п'яний. А той прикидається дурачком і годину розказує, що я не п'яний, але при цьому не дмухає, куди там треба дмухнути, я не знаю, бо я ніколи не дмухав. Ну, коротше, кажучи, клеїть дурня. Слухайте, ну якщо ти не п'яний, якщо ти не винуватий, ну то дмухни да їдь далі. Радецький, абсолютно правильно. Ну то так дмухни і їдь далі. Ні, годину стояв, поки вивітриться похмілля, а потім фактично зник і уник відповідальності. Тепер ця суддя. От дивіться, винувата, не винувата, друге питання. Ну якщо тебе затримали, ну так скажи, ребята, що ви хочете? П'яний, нате я вам дмухну, щоб ви побачили, що не п'яний. І все. В будь-якому випадку вибачився, вибачте. Да, я порушила правила. Вибачте, я не там припаркувалася. Вибачте, є можливість відбутися просто вигором. Вони кажуть, окей, ми вас вибачаємо, більше так не робіть. Для чого входити в всі ці суперечки? Якби мене зупинили, я інколи, дуже рідко, їжджу за кермом. Да? Але бувало там один раз ще два. Я ніколи з ними не вступаю ніякі суперечки. Ребята, окей, вибачте, будь ласка, тим більше мене зразу всі пізнають. Вибачте, будь ласка, більше не буду. І все. Нащо створювати ці конфлікти, треба поважати. Вони ж на службі, а тим більше бере називає нищебродом за 8 тисяч. Ну так заплати йому 15, щоб він не був нищебродом. І кожному треба платити мінімум 15. Розумієте, якщо ми самі себе не поважатимемо, якщо ми не поважаємо закон, якщо ми не поважаємо представника закону, якщо ми не дотримуємося, якщо ми роздаємо хабарі самі, то в школі, то в лікарні, то ще десь. Що ми від кого хочемо вимагати? Щоб повага до нас була зовні, чи повага? Треба в першу чергу самих себе поважати. Подобається закон, не подобається, але він закон, його треба виконувати. Звісно, коли там безпреділ, коли там порушує закон поліцейський, коли, як у Миколаївській області, нещасного цього чоловіка закували в кайданки і розстріляли, то за це поліцейських треба к стінки поставити. Але коли ти неправильно припаркував машину, коли ти порушив закон, вибачся. І не створюйте конфліктні ситуації. Більше того, я своєму водію, колись там ризикували, намагалися кудись спішати, то те порушить, то порушить. Я сказав так, паразит. Якщо хоч раз десь порушиш правило, і вижену з роботи, і ще й попрошу, щоб права забрали. Тобто я вимагаю від всіх своїх підлеглих суворо дотримуватися закону, не подавати прикладів поганих. Понятно. Тобто ваші водителі не кажуть остановившим їм, де ти знаєш, чий водитель? Олега Ляшко. Якщо він це скаже, то це буде останній момент, коли він буде моїм водієм. А вот, Олег Ильич, а здесь совершенно обратная ситуация с судьей. Здесь очень кратко просто скажу, что, потому что еще один важный аспект эта ситуация поднимает. Если мы верим тому, о чем написал Евгений Жуков, начальник департамента как раз-таки патрульной службы МВД, и он может быть известен больше как позывной маршал вам, да, и всем фейсбук-пользователям. Так вот он говорит, что он в фейсбуке своем пишет о том, что значит, включился режим дурачок у этой госпожи. Судье, я, машина не моя, сейчас муж приедет и так далее. И все, вот здесь важно, смотрите, здесь, внимание, все это сопровождалось, пишет Жуков, звонками в Генеральную прокуратуру. Собственно, оттуда и начались звонки в управление патрульной полиции. Че там да как? Вот конец его фейсбук-поста. И вот это очень важная вещь, понимаете? Потому что не просто поведение судьи, а еще поведение генпрокуратуры, откуда идут звонки, и мы же говорим о новых правилах и о перезагрузке, а что у нас получается? От бачите, ото така у нас реформа прокуратури. Поміняли прокурора, поставили кума президента, закон під нього спеціально поміняли. Цей генпрокурор бігає за депутатами від радикальної партії, замість того, щоб ловити корупціонерів і злодіїв, Бойко півмільярда доларів на вишках украв, за ним Луценко не
бігає. Тому що Бойко в сладких із Порошенком засос цілується, там місця немає підійти куди до Порошенка. Фігурально, да? Бо всі в очереді, щоб засоси йому на одному місці поставити. Тому Бойко ніхто не переслідує. Льовочкіна, який 4 роки керував президентською адміністрацією Януковича, несе повну відповідальність і разом із Януковичем. Льовочкіна ніхто не переслідує, тому що у Льовочкіна Інтер, їм дуже треба, щоб його хорошо показував президента, хорошо показували. І отакі договорняки приводять до того, що ні один із партії регіонів за свої злочини не відповів. Натомість прокурори продовжують зловживати. Я зібрав свою фракцію і сказав: «Ребята, лафи не буде і криші не буде. Я вас дуже прошу, ви всі дорослі, достойні люди. Тому що недостойних у нашій команді немає, і ви всі серйозні люди. Але ви повинні пам'ятати, що країна після Майдану змінилася. Ви не можете себе вести так, як вели раніше. Ви не можете їздити п'яні за кермом. Ви не можете послати нахрін поліцейського чи просту людину. Ви не можете ще щось робити. Тому що все це лягає п'ятном на мене і на нашу команду. Тому я вас всіх попереджаю. Якщо ви залетите десь п'яними, якщо ви десь щось зробите, я покривати вас не буду, я буду вимагати, щоб ви склали депутатський мандат. Ми кажемо, що ми повинні йти до Європи. Так у Європі це в першу чергу відповідальність політиків. Там його десь зловили за щось, він раз подає у відставку, щоб не підставляти команду. Чому я кажу, що в Артеменка немає стержня? Тому що він підставив команду, він виконав чиєсь замовлення, і він продовжує триматися за мандат, як воша за кожуха. Якщо ти мужик, то склади мандат, а якщо ти баба боягузлива, то ну ходи з тим мандатом, нехай тобі сором буде на все життя. Все життя ходити не буде, бо ми заберемо мандат. Тобто я кажу про те, що країна після революції змінилась. Той, хто цього не розуміє, той відстав від життя. Той ніколи не буде в тренді, той ніколи не буде поспівати за вимогами суспільства. Тому що, чому ми кажемо, парламент треба скорочувати до 200 чоловік, встановлювати імпічмент президента, процедуру, тимчасові слідчі комісії, скасування депутатської недоторканності, відкликання депутатів, позбавлення мандату, тому що це все вимоги, за які люди віддали своє життя на Майдані. І не робити цього, це означає бути безвідповідальними. Создадите нову коаліцію, станьте спікером, будьте виносити ці нужні речі на голосування. Щодо спікерства, я хочу всіх заспокоїти і не розповсюджувати фейкові новини. Ляшко ніколи не стане спікером з однієї причини. Мене не цікавить спікерська посада. Моя ціль, тактична ціль – це посада президента України. Моя стратегічна мета – зробити країну сильною нашою, щоб її поважали в усьому світі. Президентська посада для мене – це інструмент для досягнення моєї мети. Спікерська посада мене не цікавить. Мені пропонували посаду спікера під час формування попередньої коаліції. Я відмовився, тому що як спікер я мав би проводити закони про продаж землі і про підвищення пенсійного віку. Це протирічить моїй політичній позиції і це антиукраїнські речі. Я відмовився від цієї посади. У першій коаліції мені пропонували посаду першого віце-прем'єра, мені пропонували посаду першого віце-спікера, мені пропонували наші фракції посади міністрів. Ми відмовились від усього цього, тому що я не в тому віці, я не в тому політичному становищі, щоб куплятися на різні посади. У мене більша мета, і я знаю, чого я хочу. Ми хочемо, щоб наша країна була сильною. Щодо прем'єрської посади, коли наша партія виграє на виборах, а я переконаний, що вона виграє, і коли ми створимо коаліцію в парламенті, тоді так, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, я піду на посаду прем'єр-міністра. Услышали вас, да, мы услышали, вот каким будет Ляшко премьер, мы посмотрим, а вот то, что Олег Валерьевич уже сейчас говорит и своим подчиненным, в том числе, вот куда-то пьяными залетите, я вас выгораживать не буду, мы только что это слышали, продолжим говорить об алкоголе. Кабминовские 100 грамм, нардеп Олег Ляшко попытался раскрыть некоторые тайны министров, которые приходят в Раду на час вопросов к правительству. Для зрителей наш гость провел видеотрансляцию. Я вам покажу заначку, де вони 100 грам тримають, коли приходять в парламент, перед цим п'ють 100 грам, щоб бути сміливіші. Я знайшов цю заначку і хочу вам показати. Ми йдемо до цієї таємної заначки. Хочу сказати, що ця страшна боротьба триває. Якщо, звичайно, там залишили ще сліди злочину, але дивимося. Немає. Все, забрали з собою все, але я точно знаю, що тут інколи стоїть то, що для сугріва.
Олег Валерійович, так розкройте вже інтригу. Що ж там для согріву стоїть обично? Ну, що я роблю висновок? Ну, інколи виходять на трибуну, таке плетуть, що це тільки або п'яний, або угашений. Нормальне таке казати не буде. Тому я зробив логічний, знаєте, як у Ватсона, дедуктивний метод логічний. Я зробив висновок, що точно щось п'ють перед тим, як прийти до парламенту. Mm-hmm. Не знайшли, ну знайдемо. Слухайте, чи п'ю я інколи? Я випиваю. Звісно, я не п'ю, слава Богу. Це не дерево. Інколи випиваю. Але коли я випив, я завжди, знаєте, одні випивають і лізуть битися. А в мене інша метода. Я коли вип'ю, я йду спати. Щоб нікому шкоди не робити, щоб лишнього нічого не сказати, щоб, не дай Бог, не побитися з кимось. Я йду спати. Кожен нормальний чоловік інколи випиває. Холодно, або, наприклад, там стрес якийсь, або з друзями. Ось сьогодні день народження у мого друга, колеги Олексія Ленського. Я прямо після ефіру поїду до нього, і ми вип'ємо по 100 грам. Але ти повинен завжди контролювати себе і тримати в руках. Коли ти п'яний сідаєш за кермо, це вбивця. Це вбивця, і за це треба забирати права і на все життя в тюрму сажати. Коли ти п'яний приходиш на роботу, чи угашений, як Добкін там бодяжить його, чи як там під кайфом, то ну нащо нам такі депутати під кайфом? У нас через всіх депутатів під кайфом народ живе, як бомжі. Тому треба тверезими бути при тверезій пам'яті і тверезому розуму. Олег Валерійович, а от коли ти трезвий, оперируєш нецензурною лексикою, от що відбувається. От колеги по парламенту, а в частності нардеп Сергій Лещенко, обратився к руководству Верховної Ради, щоб відстранити нашого студійного гостя Олега Ляшко від 5 засідань за його нецензурний анекдот. Прямо зараз обсудимо цю ініціативу. З нами на зв'язі ще один народний депутат, член регламентного комітету Ради Павел Кишкар. Добрый вечер, Павел. Доброго вечора. Ну, вы понимаете, да, Павел, что мы не можем дать в эфир этот анекдот в связи с тем, что там нецензурная лексика, но я уверен, я знаю, что вы слышали. И вот ваш прогноз по поводу этого требования Сергея Лещенко, вообще ваша оценка, и вот по процедуре, как это все может происходить? Ну, дочекаємося тоді цього звернення офіційно, яке має бути зареєстровано в Верховній Раді і передано на розгляд комітету. Але просто словниковий запас Олега Валерійовича достатньо великий. Як його оцінювати, тяжко. Я його сприймаю позитивно, тому не знаю. У мене особисті оцінки можуть розходитися з юридичними. Дочекаємося все-таки подання і будемо розглядати. Павел, ну все, вам за конкретику и за лаконичность отдельное спасибо. Павел Кишкар был с нами на связи. Говорит, что словарный запас огромный. Давайте разъясним зрителям. Вот просто чтобы понять, Олег Ильич, не знаете ли вы об этой инициативе Сергея Лещенко? Вот я просто процитирую. Итак, Ляшко трохи переплутав парламент с гулянкой в сауне. Свои анекдоты ему краще розповідати друзьям або собутильникам на ухо. В нынешнем уряде это порушение регламенту, Олег Ильич. Вот говорит там Сергей Лещенко. И вот есть уже депутатское звернення на имя Пинзенника, Павла Пинзенника. Да, виконуючого обов'язки першого заступника голови комітету Верховної Ради з питань регламенту. І от там, значить, описується вся ця ситуація, ссылка, значить, на YouTube з роликом. А можно вопрос, Олег Валерьевич, вы действительно, я согласна с Кишкарем, что вы владеете народным языком, ну просто лучше всех, вы знаете, вы чувствуете, он у вас богатейший, это приятно слушать, а вот маты эти, нецензурщина, вот зачем оно вам? Я справді можу пришпандьорити так, що мало не покажеться, це правда, що Господь дав, те дав, але не перебільшуйте мої таланти, є значно талановитіші люди. Що стосується Лещенка, я взагалі не хочу обговорювати цю людину, це дрібний шлепер, який там не вартий уваги. Він сидить у фракції БПП, розказує, що це корупційна фракція, але при цьому, от у вас був Томенко, Томенко вийшов з фракції, склав мандат на знак протесту, а він сидить, тримається за мандат, він не вартий уваги. Давайте я вам краще про... анекдот розкажу. Я вам анекдот не розкажу, щоб у вас ліцензії не забрали. Я вам розкажу, звідки в мене матюхи. У мене справді дуже великий словарний запас, і я себе краю і ще раз хочу вибачитися. Я люблю такі сольоні анекдоти у чоловічій компанії, в сауні давно був, але в чоловічій компанії анекдоти розказую. Це з дитинства. Це недоліки, які в мене тягнуться з дитинства. Я виховувався в дитячому будинку, в інтернаті. Як ви розумієте, там життя не мед. І тому от звідти всі ці анекдоти, звідси інколи гумор такий трохи сольоний, чоловічий, і лайка. Є у мене такий гріх, я інколи лаюся.
і в колі своїх близьких людей. Чого Кишкар так скромно прокоментував, бо він рядом сидить і він чує інколи наші діалоги. У мене це є, ну я по-доброму лаюся, тобто не по-злому. І на фракції можете себе дозволити? Можу, це у мене недолік. Я весь час намагаюся його якось здолати. Це, знаєте, як наркоманія, яку важко здолати. Люди лікуються від наркоманії, я намагаюся не лаятися. Але інколи бувають ситуації, коли іншого слова, ніж «іди гуляй», я не можу знайти. Я прошу мене вибачити, якби це був мій найбільший недолік. Олег Валерійович, а от якщо у нас Ради возникнуть питання к вашому телеканалу? У кого? У Національної Ради з питань телебачення і радіовіщання. Відповідно до закону про статус народного депутата, ви не несете відповідальність за висловлювання народних депутатів. Тому ми надамо вам всю відповідну юридичну підтримку і допомогу. Але я сподіваюся, що в майбутньому ми будемо обговорювати не анекдоти, які розказав Ляшко, а ми будемо говорити про серйозні проблеми, які стоять перед країною. Ну, знаєте, хорошо потрошку. Наступного анекдота, я думаю, ви не скоро від мене дочекаєтесь. Хоча я знаю. Давайте ще раз, от, правда, хотим ще раз извиниться перед нашими зрителями за ту нецензурну лексику, яка так случилось, попало в наш прямой эфир, да, простите, не хотели. Я все-таки пропоную не закінчувати наш эфир на мінорній ноті. Я хочу все-таки сказати, що це життя, це реалії життя, і українці нас зрозуміють. Олег Ильич, а ми не закінчуємо. Ми от хотим услышать от вас ответ на вопрос, который зададим не мы. На Майдане Незалежності сьогодні весь день і в течение вихідних буде работать мобільна студія 112 Україна. Прохожие могли высказать своє мнение по поводу происходящего в стране, и была такая возможность задать вопрос гостям вечернего прайма. И вот сейчас услышим все вместе, какой же вопрос задали Олегу Валерійовичу. У мене запитання до пана Олега. Нещодавно ми в Одесі ініціювали таку акцію, як ліквідація судів, районних судів у місті Одеса. Я б хотіла у нього запитатися, чи поділяє він нашу думку з цього приводу? Да, ми підтримуємо, ми вважаємо, що реальної судової реформи насправді в Україні немає, а є перерозподіл влади. Раніше парламент призначав суддів, сьогодні президентська гілка влади намагається на це впливати. Ми вважаємо, що єдина реальна реформа судової системи – це не просто ліквідація районних судів, а це звільнення всіх суддів по Україні і набор абсолютно нових суддів на прозорих конкурсах із встановленнями величезних механізмів відповідальності. А натомість суддям нашим встановлюють величезні зарплати. Майбутній суддя Верховного суду, який зараз формується, буде в місяць отримувати по 300 тисяч зарплати. Конституційного суду буде по 380 тисяч зарплати. А потім будуть, як ота суддя Солом'янського суду, блокувати дорогу і вести себе як біндюжник на базарі. Так якщо ти отримуєш достойну зарплату, якщо ти маєш статус судді, то навчись для початку хоча б себе вести і не займатися такою дрібною хуліганщиною, як вони це роблять. Тому ми вважаємо, що мають бути і прокурор, всі звільнені. От ви розказували, з прокуратури дзвонять, захищають цю суддю. Чому дзвонять? Бо сидять 90% ті самі прокурори. І ми вважаємо, що і судді, і прокурори мають бути всі звільнені і набрані абсолютно нові люди. О судебній і прокурорській реформі з чистого листа поговоримо вже в следующий раз, коли ви прийдете к нам в вечірній прайм. Дякую. Прощаємося ненадовго. Олег Ляшко, глава депутатської фракції Радикальної партії в парламенті. Спасибо вам. Спасибо большое. До встречи. До побачення. Да, вечірній прайм не прощається. Новості продовжать, а сразу після новостей в наших студіях Павел Живрівський, Юрій Мирошниченко і Василій Горбаль. Вам спасибо за те, що залишаєтесь з нами і продовжуєте рискувати знати більше. Новости.